Старовинні змагання у сучасній Японії. Там мірялися майстерністю кінні лучники. У турнірі взяли участь 11 спортсменів з різних куточків країни. Завдання – проскакати галопом дистанцію 220 метрів та влучити у три цілі, кожна не більша за 50 сантиметрів у діаметрі. Така забава в Японії називається ябусами. Зародилася вона в 6 столітті нашої ери. За легендою, імператор країни Вранішнього Сонця на скаку поцілив три мішені. Богам так сподобалася його вправність, що вони послали Японії три подарунки. Мир, багатство і добробут. Звуки пострілів були такі прекрасні, а постава лучників на конях просто неперевершена.